Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я хочу розказати вам про свій огляд і враження від користування швейною машинкою Nike 204D. Цією машинкою я користуюся вже трошки більше року, я покупала її у лютому 2023 року. Коли я покупала цю машинку, то я була абсолютним новачком і нічого взагалі не шила на машинці. Я навіть не знала, як намотувати, як заправляти машинку. Для мене це було щось на кшталт квантової фізики, щось дуже далеке. Але в мене вийшло розібратися, тому що я, як придбала цю машинку, я паралельно записалася на курси з шиття. І скажу вам так, більш ефективніше навчатися і шити щось. Щодо машинки, вона мене дуже влаштовує, більш ніж. А вже ж я не користуюся поки що усіма цими функціями, різними лапками. Я змушую себе міняти лапку, як того те радить мені табло, до речі, помічник на екранчику. Ви обираєте необхідну операцію і вам зазначається рекомендована лапка. Це дуже зручно. І, а вже ж, коли ви робите оверлочну строчку на цій машинці, будь ласка, міняйте лапку на рекомендовану. Тоді оверлок вийде такий, як слід. Те, що ця машинка доволі мощна, міцна, я не буду вже казати вкотре, тому що ви це почуєте на різних інших каналах. Я не знаю, коротше, на прочність, на міцність я її не перевіряла, скажу вам чесно, я її бережу, тому що, як ви знаєте, новачки усе ламають, і я не дуже хотіла зламати цю машинку, мені вона на майбутнє. Тобто з запасом я шитиму і в майбутньому багато чого. Хочу спробувати пейчворк, мені дуже це цікаво. До речі, комплектація машинки це дозволяє. Є і столик, який ви можете поставити собі, щоб збільшити робочий простір. Є і пенал з усіма лапками, дуже багато лапок іде у комплекті. Тільки не було, мені здається, лапки для потайної змійки. Я її купляла окремо. А так усі лапки були, голки були. Якийсь мені подарував магазин Janome. До речі, де я купляла цю машинку, я все це. Магазин Janome залишу в інфобоксі. Коли я купляла машинку, в мене не було ніякого досвіду, а коли я вже зараз записую цей ролик, то я маю трошки досвіду, точніше рік, роботи на цій машинці вдома і на Janome на курсах. Чому мене так цікавить саме Janome, я хочу її зазначити, тому що, власне, я хотіла таку машинку купити до війни, але я дуже рада, що купила саме Nike. Чому? Скажу вам пізніше. А вже Janome дуже гарна машинка, помічниця у побуті та у пошиву одягу, але Nike дає вам більше простору для творчості. А вже ж і ціна в неї вища набагато, але тут багато дуже операцій, різних цікавих строчок, якими ви можете прикрасити свої рукодільні аксесуари. Є такі голки, бобінки різні, які може вишити вам машинка. Різні-різні літери, вона має пам'ять, ви можете забити якісь візерунки, зеркально їх, коротше, відзеркалювати. Ну, тут для творчості просто дуже багато всього, тільки користуйся, як то кажуть. Єдиний мінус усіх цих строчок – це те, що маленький шрифт. Коротше, якщо ви хочете і думаєте, що ви купите цю машинку і напишете собі десь на рубашці чи на якомусь рушнику своє ім'я, то думайте, що вона не може зробити велетенські літери, вона зможе зробити якісь там, ну, невеличкі, максимально невеличкі літери. Це такий трошки мінус, але це треба враховувати, у вас все ж таки не вишивальна машина, у вас машина більш швейна.
Щодо того, що ця машина вміє вишивати, я не буду казати про цю функцію, вона є, може бути, я поки її не перевіряла. Що ще цікавого можу я сказати про цю модель? Що мене вразило? А вже ж мене вразило те, що є функція автовідрізання нитки. Це класна функція, і коли її вже нема на іншій машинці, то ти вже тикаєш пальцем, шукаєш цю кнопку з ножичками, щоб відрізати нитку. Але є невеличке, скажімо, але. Буває так, що залежить це від ниток, я не знаю від чого. Коротше кажучи, автоматичний обрізчик трошки лагає. Він починає ричати і не може обрізати нитку. Але мені сказала викладач курсів, що це може бути виправлено, коли здаєте машинку на профілактику раз на рік, і вам можуть наточити той обрізчик. Він трошки може бути такий тупенький з заводу. І хоча, ви знаєте, в мене давно такого не було, щоб він ричав і не відрізав, і зависав. Такого вже, до речі, нема. Може, якось там розпрацювався, не знаю. Ну, але такий баг був, він доволі не те, щоб не те, щоб приємний. Коротше кажучи, обрізчик автоматичний ниток – супер. Іноді, коли ти боїшся, що він почне ричати, то ти користуєшся тим, що збоку. Але, ну, то таке, просто мій досвід, може, мені так попалося. Що ще? Заправка нитки. Заправка нитки не складна. Я записувала декілька відео, як заправляти машинку. Коли я була новачком, я ледве не збожеволіла, тому що мені здавалося це супер, супер довго, супер складно. Але тепер вже, коли є трошки досвіду шиття, то я можу сказати, що заправляти машинку стало легше. І швидше це робиться вже набагато. Багато хто скаже, що бракує світу. Але мені здається, що лампочка дуже класна, дуже мощна, і мені дуже подобається це холодне світло тут. І може бути, я і друге би тут поставила, але в мене нема, знов скажу вам, багато-багато прям досвіду роботи на багатьох машинках. Я скажу, що мені достатньо, якщо є лампа, якщо є світло, і все рівно у темряві я шити, кромешній тьмі я не шитиму. Сподіваюся, тому це добре, що є лампочка одна, вона трошки підсвічує, і цього достатньо. Щодо голки. Голка, яка стояла в машинці при покупці, вона не дуже підходить. І тому я поміняла свою голочку, і все пішло трошки швидше. Коли я машинку вперше шила, вона почала стягувати строчку. І це було не дуже щоб приємно. Але все це регулюється за допомогою натяжіння нитки і правильної перезаправки машинки, якщо щось іде не так. Комплектація цієї машинки також дуже радує, тому що є столик для печворку та для різних видів творчості вашої. Він збільшує площину робочого місця, і цей столик, до речі, окремо коштує немало. Тому це приємний бонус, що він є у комплектації. Також у пеналі ви можете знайти дуже багато лапок різних, різні лапки є. Тільки не було лапки для потайної молнії. Але я її докупила, немає ніяких складнощів чи проблем з цим мене не виникло. Що ще мені подобається в цій машинці? В машинці мені подобається функція пошиву з кнопки старт-стоп, і можна замінити на педаль. А вже ж, ось, наприклад, вже Nome, коли ви під'єднуєте педаль, вже з плею, з цієї кнопки play-stop, вона не буде шити. Тобто вона показує, що ви під'єднали педаль, тож будьте ласкаві шити з педалю. А тут мені дуже класно це подобається, що навіть якщо педаль під'єднана, ви можете шити і натискаючи педаль ногою, і play-stop. Тому що бувають різні ситуації, іноді зручніше педаль, іноді зручніше рукою нажати. Для мене це плюс дуже великий, що я завжди маю вибір, якщо навіть під'єднана педаль.
Що ще можу сказати про цю машинку? Що оверлочна строчка дійсно класна, вона дуже рівненька, я собі пошила на повністю від нуля лосини, дуже задоволена, і оверлочна строчка виглядає охайно. Можна сказати, що ця машинка може бути і трошки не дешева, але це вам машинка на ця машинка буде вам гарною помічницею для різних видів творчості, для пошиття одягу, для якогось прикрашання одягу, ремонтування одягу не радять, тому що вона зношується, але один раз можете поремонтувати там джинси чи якісь різні речі. До речі, функція заплатки вже ж є, і я нею користувалася. Також мені подобається, що в цій машинці вона так шиє, знаєте, трошки відрізняється пошив від звичайної. Вона більш впевнено йде, вона мощніша, та коли ви нажимаєте стоп, вона одразу стає. Що не можна сказати про женаме. Коли ви зробите стоп, вона більш плавна, вона ще натопче вам декілька стібків. До речі, є такі люди, яким більш подобається другий варіант. Я з таких людей, що більш подобається варіант номер один, коли машинка стає. Я до цього звикла і мені це подобається. Як я вже казала, що комплектація тут дійсно багата, а вже ж хтось скаже, що в цінник все це закладено, але так простіше, коли ти у ціннику все це вже обрав і заплатив один раз, ніж потім докупати всі ці речі окремо, все рівно воно буде тобі дорожче. Хтось скаже, що все це не потрібно, там не потрібні ці столик там комусь, і ви можете обрати іншу машинку без такої, скажімо, обширної комплектації. В цьому немає проблем і ціна буде набагато-набагато меншою. Якщо ви хочете машинку саме для пошиву одягу, то, мабуть, ця, я не знаю, не те, щоб вам не підійде, але ви можете обрати собі простішу, тому що основні функції для пошиву одягу – це пряма строчка, це зигзаги, оверлок, який, до речі, якщо ви шиєте на продаж, не підійде до швейної машинки, зі швейної машинки цієї, та і усе, мабуть. Тобто, ну і може пошиття подвійною голкою. До речі, подвійна голка теж можна шити нею, і коли ви вмикаєте цей режим, у вас буде на екрані також це висвічуватися. Як я вже казала, комплектація цієї машинки дуже класна, але, власне, мені хотілося б побачити ще й чохол плотний, як купол для цієї машинки. Мені б він став на готі. А тут йде чохолик такий дуже-дуже простий, такий тряпочний, але нічого страшного. Можна пошити собі якийсь новий. І тут нема нічого складного, ну не те, щоб складного, складне може і є, але ви можете пошити на свій смак будь-який чохолик, протестивши машинку, якщо ви вже знаєте, як шити. Якщо ні, то заодно навчитися шити. Але знов скажу, що від пластикового куполу я тут не відмовилася. Але кольорове рішення цієї моделі мені дуже більш ніж подобається, тому що фіолетовий є одним з моїх улюблених кольорів. Тож, висновок який? Радити чи не радити вам цю машинку? Ну, я не знаю, які ви переслідуєте цілі. Якщо ви хочете шити, ви, скажімо, такий пошивний маніак, і ви хочете шити усе, спробувати експериментувати, то ця модель, я думаю, стане вам дуже класним помічником. Якщо ви хочете щось простіше, то можна, цінник може поділити на те, щоб на два трошки, на декілька тисяч взяти щось собі простіше. Воно буде теж гарної якості і гарні строчки будуть виходити, але ви просто зекономите трохи грошей. Якщо ви початківець,
Багато хто, я вже казала, що радить брати щось просте, але я вважаю, що якщо ви впевнені, що ви шитимете, то така гарна машинка стане вам у нагоді. Шити білизну можна на ній, вона дуже класно впорається з цим, що зараз популярно. Шити різні іграшки, все це вона і задоволення вам допоможе. І якісь вона буде надихати та підштовхувати вас до якихось експериментів, творчих експериментів та авантюр, що теж дуже важливо для творчої людини. Більше сказати нічого не можу, тож якщо у вас є якісь питання, то вже ж ставте їх у коментарях, пишіть, я із задоволенням відповім вам на усі питання, що вас цікавлять. Дякую вам за те, що були зі мною. Усього вам найкращого, мирного неба, здоров'я та натхнення. До зустрічі! Thank you.
Thank you.